Страх, панічні атаки, безсоння та постійне відчуття тривоги. На жаль, все це стає знайомим для більшості одеситів. Вже понад 2 тижні в Україні йде активна та повномасштабна війна з боку Росії. Тому багато хто зараз в скрутній ситуації або зовсім скоро опиниться в глухому куті. Аби підтримувати населення у такі непрості часи, Національний університет Одеська юридична академія організував центр психологічної допомоги для дорослих та дітей. Телефони психологів-волонтерів ви зараз бачите на своєму екрані. Серед активів вишу чимала кількість досвідчених психологів з практичним досвідом у наданні допомоги різного характеру. До ініціативи долучилися 10 викладачів та студентів Одеської юракадемії, які допоможуть подолати страх за себе та своїх близьких. Допомога надається будь-якого характеру, як індивідуальні консультації, так і групова психотерапія.